міська тулука з висадження дерев проходила у багатьох куточках Обухова. В цій акції взяли участь жителі різного віку. Долучилися мешканці Обухова, працівники виконавчого комітету, а також діти, школярі і працівники шкіл і садочків. Було висаджено 129 дерев, з них 12 каштанів, які ми посадили на вулиці Каштановій в районі зрізаних дерев, які вже вижили свій вік, а також на територіях шкіл і садочків. На прикладі дружньої злагодженої посадки в третій ЗОШ можна уявити, з яким натхненням обухівчани бажають зробити своє місто ще красивішим, не забуваючи, що деревця не лише окраса, а й зелені легені будь-якої місцевості. Ділянки для посадки саджанців визначалися самою громадою. Для того, щоб визначити, де садити саме дерева, зверталися до підприємств, до організацій, до волонтерів і збирали всі пропозиції, де найкраще ці дерева мали висаджені. Я думаю, що це дасть свій результат і люди будуть задоволені тим, що в нашому місті буде створено. На закупку цих маленьких каштанів та лип з місцевого бюджету було витрачено 20 тисяч гривень. Тож, окрім посадки, важливо не забувати і про необхідну вологу деревцям. Адже досвід минулих років показав, що чимала кількість саджанців може загинути внаслідок спекотних днів. З метою все-таки, щоб ці дерева прижилися і не загинули, ми плануємо їх поливати. І підприємства будуть долучені до цього комунальні, а також будемо залучати і мешканців, і небайдужих громадян для того, щоб дерева не померли. Незважаючи на завершення акції з озеленення, висадка дерев в Обухові триватиме ще кілька днів. У нас ще залишилось 181 дерево, яке ми плануємо посадити в межах нашого міста. Це декілька таких міст, які ми плануємо прикрасити в районі алеї Небесної Сотні. Також плануємо влаштувати алейку від банку Аваль до зупинки на Піщана на зеленій зоні і ще в декількох місцях нашого міста. Зараз весна, дуже гарно, красиво, вже розцвіли тюльпани, і я думаю, що ці дерева, які ми висадимо, тільки прикрасять наше місце і зроблять можливість людям відпочивати і отримувати задоволення. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Барт».